Оперативники затримали двох відповідальних за вбивство жителя міста Тернівки. Його тіло виявили 9 грудня у річці. Судово-медична експертиза показала, чоловік загинув через численні травми. До пошуку вбивці залучили кінолога зі службовим собакою. Саме німецька вівчарка Лакі показала напрямок відходу злочинців та допомогла оперативникам. В ході розслідування встановили, вночі 9 грудня на вулиці двоє чоловіків віком 17 та 28 років відібрали у жертви мобільний телефон та почали вимагати гроші. Після відмови почали бити його та відтягнули до річки та втопили. Він ще дихав. Ну, він з хріпом дихав. Ну, і ми під'їхали к воді і просто в воду кинули. Причетних до злочину затримали. Під час обшуку їхнього помешкання правоохоронці вилучили частину одягу та мобільний телефон загиблого та велосипед, на якому вбивці відвезли тіло до річки. Учинені злочину, передбаченого статтею 115 КК України, частина 2. Пункт 6. Тобто вчинення навмисного вбивства з корисливих мотивів. Зараз у вигляді запобіжного заходу підозрюваних триматимуть 60 діб під вартою без права внесення застави. За вчинення злочину їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове слідство триває.